започатковано два проекти. Перший – це з ПАТ «Автокрас» по створенню мобільного енергозасобу на базі КРА-6322, як ми його називаємо, «Візіхід», який дозволив нам отримати прекрасні показники. Практично цей мобільний енергозасіб може по своїх потенційних можливостях бути рівний трактору класу 5, тобто тому, як був у нас Кіровець 700 і 701. Щоб забезпечити швидкі виконання операцій сільгосподарських на полі, ну для тягових операцій, в нього є 5 швидкостей, які забезпечують до 15 км за годину швидкість. Тобто він повністю в нас влаштовує за рахунок того, що в нього є встановлена підкачка шин. Ми можемо при русі по автомобільними шляхами підвищувати тиск в шинах, при русі по полю ми зменшуємо тиск до необхідного, до 0,8 атмосфер. І цим ми зменшуємо тиск на ґрунт і забезпечуємо дуже високий КПД щеплення. Проаналізувавши ринок, розуміємо, що не може зараз новостворені підприємства купляти це. Тому що, наприклад, якщо буде хтось купляти такий агрегат, то в нього вже якісь є знаряддя, вже якісь є, наприклад, розкидач органічних добрив або мінеральних. Ми для цього, для таких умов, ми розробили цю начисну систему, яка з'єднується з ним, і також зробили вал відбору потужності, який може приводити в дію ці агрегати, тобто причепні агрегати, які в господарстві існують.